Доброго ранку, 8.30. Служба новин Суспільного мовника «ЄО Поділля» продовжує розповідати про події четверга, 19 грудня. В студії працює ведуча Світлана Паровок. Без дорожньо-транспортних пригод минула ніч на території обслуговування патрульної поліції. Обох автодорогах – Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка і в обласному центрі. Старший інспектор поліції Людмила Чернилевська розповідає, в Хмельницькому вночі патрульні виявили двох нетверезих за кермом, аварії не було. На службу 102 надійшло 58 викликів. Порушень правил дорожнього руху поліцейські зафіксували 44 випадки. Дев'ятеро дітей народилися вночі в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Тетяна Плейзор. За її словами, це три хлопчики та шість дівчаток. Найбільша вага дитини – 4 кілограми 400 грамів, найменша – 2 кілограми 950 грамів. Вифлеємський вогонь сьогодні передаватимуть у Хмельницькому. Розпочнуть цю міжнародну акцію у 29-й школі, розповідає Станична національної скаутської організації України Оксана Панчук. За її словами, цього року вперше в молодіжному центрі відбудеться пластовий захід, присвячений міжнародній щорічній скаутській акції до святкування Різдва Христового. Щороку у нас Віфлеємський вогонь передається від станиці до станиці, ми розносимо його по всіх церквах, по установах, куди нас запрошують. Фактично це є така акція, яка єднає усіх людей. Хмельницький вже має вогонь, але ми будемо його передавати міському голові о 16-й годині. У 29-й школі, де, власне, діє наш гурток, ми будемо передавати громаді його о 13.15 і плануємо у молодіжному центрі передавати усім містянам о 15.00. Там буде пластовий захід. Ми всіх вас запрошуємо при нагоді. Буде майстерка різдвяна свічка і усі, хто бажає, може прийти з лампадками і взяти Віфлеємський вогонь. Головну ялинку Кам'янця Подільського запалять сьогодні о 16-й годині в парку Героїв Євромайдану. Заступник міського голови Сергій Бабій розповів, на кам'янчани гостей чекатиме театралізоване дійство, обігране навколо повісті казки німецького письменника Гофмана «Лускунчик і мишечий король», а також розважальна програма і традиційна передача «Місто Вифлеємського вогню миру». Після запалення ялинки герої постановки запросять присутніх приєднатися до новорічного карнавалу «Старим містом». Біля ратуші відбудеться анімаційна програма для дітей і дорослих від об'єднання підліткових клубів. Музичний хаб створює на півночі Хмельниччини рок-музикант зі Славути Віктор Закурдаєв. Чоловік гуртує навколо себе творчих людей, аби разом втілювати в життя музичні проєкти, влаштовувати в північній зоні Хмельниччини музичні фестивалі, працювати зі світлом та відео, записувати фонограми молодих композиторів і виконавців та просто цікаво проводити дозвілля. Не робити цього – це теж неправильно. Просто треба враховувати те, що ці люди є, вони в більшості в своїх так називаємих тусовках, тобто спільнотах, які в субкультурах, так? І щоб їх витягнути з їхнього середовища, об'єднати і саме створити для них комфортні умови для розвитку. Гітарист створив громадську організацію «Кластер творчих індустрій» та згодом «Центр культурно-мистецьких ініціатив». Для музичного хабу знайшли приміщення в колишньому заводському будинку культури. Тепер споруда належить громаді Славути і волонтери, яких зацікавила ідея творчої індустрії, роблять майбутній майстерні ремонт. За гроші з міського бюджету провели опалення, поміняли електропроводку, в підвалі планують влаштувати інженерно-механічні майстерні. Місцевий майстер Олександр Дуда ремонтуватиме, настроюватиме та виготовлятиме електрогітари. У великій залі на першому поверсі, каже Віктор Закурдаєв, буде музично-візуальна лабораторія. Нам завжди бракувало місця, де ми можемо, як то кажуть, тусуватися, незалежно від, ну, що Палац культури – це більш така помпезна, скажімо так, офіційна будівля, де відбуваються основні такі. А от саме такого муравейника, де би молодь себе почувала, ну, вільно, не зажато, щоб там не було, там, я начальник, туди не стань, туди не йди, це не можна брати, там. Тобто, все це робиться для того, щоб тут просто створити от такі середовище, таке, як вдома. 300 учасниць віком від 6 років з Хмельницької та трьох сусідніх областей змагалися в Кам'янці-Подільському на відкритому чемпіонаті області з художньої гімнастики з назвою «Шлях до Олімпу».
Хмельницький тренер Оксана Литкіна розповідає, найбільше нагород здобули кам'янецькі спортсменки, де відділення художньої гімнастики донедавна було єдиним на Хмельниччині. Серед хмельничанок, каже Оксана Литкіна, три дівчинки віком від 6 до 11 років стали переможцями в правах з м'ячем, з обручем та без предмету. Це Даша Любіна, Марта Стріхар і Ніка Торшинська. Четверо гімнасток посіли другі місця, ще троє стали бронзовими призерками. Наставниця спортсменок розповідає, наймолодша учасниця з команди Даша Любіна, гімнастка 2012 року народження, другий рік перемагає на обласному чемпіонаті у вправі з м'ячем та без спортивного предмету. Найстарша учасниця з команди Анна Петлиця 2007 року виступала за програмою першого дорослого розряду в категорії з м'ячем і обручем і стала срібною призеркою. За кілька секунд ефір каналу «Я Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 13:30. До побачення.